Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Сьогодні в Миколаєві біля меморіалу «Струни пам'яті» відбувся молебень за загиблими в Іловайському котлі. В Миколаєві розпочали заміну щодо приймачів з линевих колодязів. Використовують грати, безпечні для велосипедистів. Вулиця Спаська. Тут встановлено перші 20 дощоприймачів зливно-стічних колодязів. На території городища Дикий сад миколаївці прибрали його від трави та сміття. Захід відбувся в рамках підготовки відкриття тут музею археологічної знахідки. Власне, сьогодні вирішили провести толоку по прибиранню Дикого саду. Тож про ці та інші події більш докладно. Сьогодні в Миколаєві біля меморіалу «Струни пам'яті» відбувся молебень за загиблими в Іловайському котлі. Віддати шану загиблим 4 роки тому воїнам зібрались пересічні громадяни, представники влади, силових структур, військові. Вічна їм пам'ять, вічна їм пам'ять, вічна їм пам'ять. І ми продовжуємо наш випуск. З 1 вересня першачки навчатимуться у новій українській школі за реформою Міністерства освіти і науки. Наша знімальна група дізналась, які нововведення чекають на учнів, їхніх батьків і вчителів. Я хочу вчитися і знати що. Я хочу вчати хімію. Тут теж є друзі. Їх теж багато. Я хочу здесь учитися, хочу много знати, я хочу бути умним. Сьогодні у 34-й школі відбулася посадка першачків. Батьки та учні знайомляться з вчителем. Дізнаються, як відбуватиметься навчальний процес. Сьогодні у нас була посадка. Всіх дітей ми посадили, зустріли і батьків також. Їх дуже багато, ви самі бачили, в цьому році набрали 37 учнів. Це дуже багато. Буде дуже важко, але я сподіваюся, що за новим стандартом, і ми все, скажімо так, утрясемо, і все у нас буде гаразд. З 2018-2019 навчального року школярі навчатимуться по-новому, за реформою Міністерства освіти та науки. Нова українська школа, як для мене, це школа, яка готує дітей до життя у новому світі. Де діти навчаються, де діти, вірніше, навіть здобувають не тільки знання, вони вчаться працювати у команді, вирішувати свої проблеми, співчувати і не бояться робити помилки. Оце саме головне. Ну, а чим же відрізняється нова українська школа від нашої старої? Це, по-перше, критичне мислення, дитина знаходиться в центрі уваги, дитиноцентризм, інтегроване навчання, індивідуальний підхід до кожної дитини, розвиток творчих здібностей кожної дитини. Ну, я думаю, що тут треба ще сказати, що треба, щоб і вчитель був теж творче розвинути, тому що тоді буде нецікаво йому працювати в такому класі. Партнерство – це дуже, мені здається, головне, коли знаходять спільну мову учень, вчитель і батьки разом об'єднуються, тому що без допомоги до батьків ми не справимося з таким завданням. Ну і нові методи, підходи у нашій роботі. Батьки учнів перших класів розповіли про свої очікування від нової української школи. Те, що нам обіцяють, то має бути добре, тому що нас навчали читати, писати, а обіцяють, що дітей навчать, як в старому фільмі, «Я хочу думати». От обіцяють, що їх навчать все-таки мислити. Мені понравилось, що нет вот этого рюкзака 5-кілограмового. Пообіцяли, що діти нас будуть учити новому. А там посмотрим.
великі сподівання на те, що за новою програмою, яка зараз впроваджується в нашій державі, все буде гаразд, моя дитина її освоює та буде гарно вчитися. Дитина йшла з великими сподіваннями також до школи сьогодні. Сказала, що за вказаною програмою дуже легко вчитися, легко освоюється весь матеріал. Дитина, граючись, фактично вчиться. Голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Тарас Кремінь розповів, що реформа вплине на заробітну плату вчителів. Сьогодні вчитель-початківець може отримати заробітну плату від 6 до 7 тисяч гривень. Що стосується цього року, на початку 18-го було доручення уряду, і в січні місяці органи місцевого самоврядування додатково почали доплачувати ще 25%. І за результатами виконання і перевиконання бюджету першого півріччя, я сподіваюся, що ми зможемо з вересня, можливо, жовтня, вчителям додатково ще доплачувати ще 25%. Але я проти того, щоб доплачувати всім без чітких критерій. Критерій повинен бути один – це добровільна сертифікація, це результати ЗНО і якість проведення науково-методичної роботи, ну і, звичайно, це проєктна діяльність. Повинні бути критерії, повинні бути мірила, тому кращі вчителі повинні отримувати найкращі заробітні плати. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Слідчим суддею Центрального районного суду Миколаєва Іваном Дірком розглянуто клопотання слідчого про продовження строків тримання під вартою 33-річного громадянина, який підозрюється у вбивстві начальника Миколаївської митниці 2010-2014 роках Артура Полякова. Нагадаємо, 3 квітня 2018 року у Миколаєві в квартирі по вулиці Радіо було вбито Артура Полякова. Тоді було затримано двох осіб, яким на період досудового розслідування обрано запобігання біжні заходи у виді тримання під вартою. Одному з них було повідомлено про підозру за частиною 2 пункту 12 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», яку згодом органом досудового розслідування змінено на частину 5 статті 27 Кримінального кодексу України, тобто у посібництві у вчиненні умисного вбивства з корисливих мотивів. На сьогодні, за версією сторони обвинувачення, затриманий особисто не вчиняв насильницьких дій. Слідчий суддя Іван Дірко задовольнив клопотання частково та ухвалив продовження строку тримання під вартою до 2 жовтня 2018 року з можливістю внесення застави в сумі 352 тисячі 400 гривень. І до інших подій. Міський голова Олександр Сінкевич сьогодні, 29 серпня, провів нараду з питань підготовки до опалювального сезону. Представник обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» сказав, що борг мешканців будинків за теплопостачання з урахуванням боргів минулих років складає понад 80 мільйонів гривень. Станом на кінець серпня поточного року повністю виконані роботи по ізоляції тепломереж. Директор комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг» Наталія Горбенко розповіла, що для безпечного пересування міст жителів та руху автотранспорту придбано 2 тисячі тонн солі. Ще 1 тисячу тонн буде доставлено на склад підприємств у вересні поточного року. Для оперативного реагування під час складних погодних умов залучить 31 одиницю спеціалізованої техніки, що знаходиться на балансі комунального підприємства «ЕЛО Автодоріг» та 12 одиниць техніки сторонніх організацій за укладеними договорами. І до інших подій. У Миколаєві розпочали заміну щодо приймачів зливневих колодязів. Використовують грати, безпечні для велосипедистів. Унікальність в тому, що ці лівневки розташовані, ребра жорсткості розташовані діагонально, і якось так вони безпечніші. Тому що останнім часом багато звертаються велосипедистів і скаржаться, що потрапляють у лівньовки і падають, травмуються. А ці лівньовки більш безпечні, і ще на додачу до цього, що вони мають замок. Якби проти того, що їх знімають і прибирають, то це більш нормально, надійне. Дощоприймачі, а саме так правильно називаються ці грати, вітчизняні. Виготовляє їх одеська фірма. Закупили їх 150. Перша партія вже встановлена в центрі міста. Вулиця Спаська. Тут встановлено перші 20 дощоприймачів зливно-стічних колодязів. Зараз роботи тривають на набережній поряд з городищем «Дикий сад». Тут зливна каналізація розташована посеред дороги. Частину вже замінили з реконструкцією колодязів. Залишилось заасфальтувати. Частину замінюють зараз. Під час робіт рух транспорту не припиняється. Thank you.
Андрій Новак останні два роки пересувається містом на велосипеді. Говорить, нові дощоприймачі зручніші. Для велосипедистов эти решетки будут намного удобнее, потому что в темное время суток оно, получается, не видно иногда. І бували случаї для велосипедистів ці грати будуть зручнішими, тому що в темну пору доби вони виходить не видно. І були випадки, коли хлопці просто застрягали колесами, коли у них просто менше саме колесо за шириною, і воно просто провалювалось. І падали, дуже неприємно було, коли просто так на рівному місці падаєш. А ось зараз цими гратами набагато зручніше буде, так як ти їх просто не помічаєш, цих гратів. Ти як би просто не будеш замічати тих рішоток. ЛО «Автодоріг» замовила наступні 100 дощоприймачів, а вже придбані планують встановити протягом півтора місяця. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А на території городища «Дикий сад» миколаївці прибирали територію від трави та сміття. Захід відбувся в рамках підготовки відкриття музею археологічної знахідки. Власне, сьогодні вирішили провести толоку по прибиранню дикого саду. Тобто ми вже багато років займаємось цим, всілякі суботники влаштовуємо, прибираємо. Коли ця територія більше була схожа ще на свалку, на звалище відходів, пластику, а не на городище. Учасників акції збирали закликами у соцмережах. Прийшло 20 чоловік. Від трави чистили територію, де ще не проводились дослідження археологами. По-перше, це рідне місто, це історія нашого міста, нашого краю, і ми тільки за те, щоб допомагати будь-яким чином у цих розкопках, навіть звичайним прибиранням. Ініціативу учасників акції відзначили і археологи. Ніколаївці, ми з ними вже третій чи четвертий сезон співпрацюємо. Миколаївці. Ми з ними вже третій або четвертий сезон співпрацюємо. А вони, як волонтери, брали участь і в археологічних розкопках. А так як ми поспішаємо до 1 вересня, як до відкриття? Так. Ось вони проявили ініціативу, щоб допомогти нам зачистити від трави основні об'єкти, які ми ще не встигли. Відкриття музею «Просто небо. Дикий сад» відбудеться 1 вересня о 15-й годині. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений подальшій долі спорткомплексу «Зоря». Як розв'язати конфлікт, який триває навколо «Зорі» вже не один місяць? Ведуча програми Анета Рашевська дізнаватиметься у начальника управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради Олега Машкіна та голови батьківського комітету секції плавання спорткомплексу «Зоря» Володимира Натя. Початок прямого ефіру о 19:20 одразу після новин. І наступний випуск новин вже о 20:40, тож не пропустіть і до зустрічі!